На даний час фонд гарантування вкладу фізичних осіб гарантує виплату вкладу в обсязі до 150 тисяч гривень. Ініціатива Національного банку полягає в тому, щоб запровадити страхування суми довгострокового депозиту вкладника фізичної особи, яка перевищує гарантовані фондом кошти, тобто без обмежень граничної суми. На нашу думку, страхуванню мають підлягати депозити в національній та іноземній валюті, а також, що дуже важливо, у банківських металах. Крім того, пропонується розглянути питання щодо поширення механізму страхування і на довгострокові депозити юридичних осіб.